Друзі, суть Євангелія нашого Господа Ісуса Христа, вона викладена всього у чотирьох простих словах. Чотири прості слова. Чотири прості слова. Перше – це народження. Народження Ісуса Христа. Друге, друзі, це Його життя. Третє – це Його смерть. І четверте – це Його воскресіння. Можливо, хтось пам'ятає, ми проповідували про божественний обмін, який відбувся на Христі, друзі, і це було про смерть Ісуса Христа. Я проповідував якось про Його народження, і яким чином це впливає на Пасху в нашому житті, і так далі. Але сьогодні я хочу звернути особливу увагу на воскресіння, тобто на четверту частину. Скажу вам так, друзі, якщо забрати одну з цих чотирьох, хоча б одну, будь-яку з цих чотирьох слів і значень Євангелія забрати, воно просто втрачає свій сенс. Але якщо ми забираємо або не усвідомлюємо, не розуміємо, не звертаємо уваги або не приділяємо потрібного значення саме воскресінню нашого Господа Ісуса Христа, хочу вам сказати, друзі, Євангеліє, воно перестає бути радісним. Воно просто перетворюється, знаєте, на таке... але певною мірою релігійне життя, в якому ти лише просто, знаєте, змагаєшся, і ти завжди змагаєшся і змагаєшся, ти завжди працюєш і працюєш і працюєш. Друзі, навіть Господь, Він працюючи 6 днів, на 7-й день, що Він зробив? Відпочив. Що таке воскресіння, друзі? Воскресіння – це певною мірою, це є винагорода, яку Господь дарує кожному життю кожної людини, яка приймає Ісуса Христа в своє серце Господом і Спасителем. Тому сьогодні хочу зупинитися на цьому воскресінні, бо ми будемо увесь цей місяць, ми будемо говорити, друзі, про перемогу або Божу перемогу в нашому житті через воскресіння, тобто перемога воскресіння. Пасха – це є воскресіння. Ми кажемо Христос, воістину, це все про воскресіння. Сьогодні хочу проповідувати на таку тему, я назвав так: «Пізнавай силу Христового воскресіння». Пізнавай силу Христового воскресіння. Знаєте, спочатку, коли написав, я думаю, ні, пізнай силу. Але потім, знаєте, я намагаюся кожне слово завжди так пропускати через своє серце. Якщо ми скажемо «пізнай», то для багатьох людей це буде, знаєте, так, ми так збудовані, в нас так мозок чомусь працює. Якщо тобі скажеш «пізнай», ти такий «ага». Тобто треба один раз доторкнутися і все. Ні. Пізнавай, друзі, це кожного дня. Це невід'ємна частина. Тобто ти не можеш для того, щоб вилікувати, знаєте, ковтнути там пігулку вітамін С і сказати, о, все, я здоровий. Ні, це треба робити. Це є процес, це є система. Так само, друзі, коли ми говоримо про воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, і коли ми говоримо про життя кожної віруючої людини, друзі, це є процес, в якому воскресіння має переплітатися із твоїм життям, щоб одного дня вже не було зрозуміло, де є ти, а де є Христос і де є Його воскресіння. Оце і є переможне християнське життя. Це є християнське життя, яке випромінює перемогу. Ще раз кажу, коли не зрозуміло, де є ти, а де є Христос, де є твої сили, а де є сили Його воскресіння, де є твоя частина життя, а де є життя, яке Він подарував своєю смертю на Христі, воскресінням саме тобі. Ось про це, друзі, є сьогоднішня проповідь. Пізнавай силу Ісуса, воскресіння Ісуса Христа. Давайте я зверну вашу увагу на Євангеліє від Марка, 16 розділ, з 11 по 14 вірш ми будемо читати. Це історія, друзі, така дуже, вона дуже яскрава, але вона дуже незрозуміла, як мені здається, для багатьох людей. І так, що ж відбулося після того, як Христос помер на Христі, Його поховали, і ось відбувається воскресне, як ми вже сьогодні говорили, воскресний ранок, ранок воскресіння Ісуса Господа нашого Ісуса Христа. А вони, як почули, що Він живий, і вона, Марія, Його бачила, вони не йняли тому віри. Тобто вони не повірили тому. По цьому з'явився Він двом із них і у постаті іншій в дорозі, як вони йшли на село. А вони, як повернулися, інших про те сповістили, але не повірено і їм. Нарешті Він з'явився однадцятьом, які сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив
Його. Що ми бачимо, друзі? Ми бачимо історію, де Христос 3,5 роки, Він проповідує, Він живе, проживає своє життя поруч із учнями. Він говорить їм, Він проповідує, Він каже їм, я скоро піду від вас, але я воскресну на третій день. Хто читав ці строки? Він говорив це їм, він від серця їм говорив. Пам'ятаєте, в 3 дні цей храм буде розрушений, але на третій день Господь, цей храм буде розрушений, але на третій день він буде збудований знову. Він говорив їм про своє воскресіння, він казав, вони бачили дива, вони бачили, як він зцілював людей, вони бачили, як він воскресав мертвих, вони бачили багато чудес, вони бачили, як він воду, звичайно, перетворив на віно, вони бачать все, але коли вони стикнулися з тим, що Христос помер, друзі, і хтось після цього говорить їм, що він воскрес, вони що? Не вірять. Чому так відбувається? Я хочу вам сказати, друзі, є дуже проста, прагматична така філософія. Я не буду казати теологія, це філософія. Тобто це певний зміст, яким сповнене життя кожної людини. Ми віримо у безповоротність смерті. Тобто жодна людина, коли ми ховаємо когось, хто помер, ми не йдемо наступного дня або наступного тижня, ми не йдемо на кладовище, щоб зустріти цю людину живою. Ну так чи ні? Ну ніхто. Кладовище – це місце, де ховають і де лежать хто? Ті, хто померли. Кого ми не очікуємо зустріти на кладовищі? Цю людину живою. Так чи ні? Це є певна філософія, це сприйняття, світосприйняття нас як людей. І я хочу сказати, друзі, чому учні не повірили? Можливо, ви здивуєтесь, але так само, як і ми з вами, вони, на превеликий жаль, не дуже то вірили. Вони вірили Ісусу Христу. Вони вірили, коли Він говорив, що я від Бога пішов. Вірили. Віримо всім серцем. Коли Він говорив, що я і Батько одне, Євангеліє від Іоанна, вірили чи не вірили? Вірили. Коли Він говорив їм, що йдіть, вам будуть коритися нечисті духи, вірили? Вірили. Коли Він говорив багато речей, які Він проповідував, Нагорна проповідь, вірили? Вірили. Коли Він вчив їх молитися, молитву Отче наш, вірили? Вірили. Але коли Він сказав їм, що я буду переможцем над смертю, вони, пам'ятаєте, як в тому фільмі, в кожного є свої недоліки. Христос, розуміємо, складний час в твоєму житті, розуміємо. Давай так, ти трохи там понервував, трохи там, ми все нормально. Ми ж з розумінням ставимось до твоїх обставин життя. Вони розуміли, усвідомлювали, що його, скоріш за все, розпнуть. Вони ж все читають історію. Але, друзі, ще раз кажу, учні не повірили, бо в їх філософії, в їх теології, навіть скажу, немає воскресіння. Тобто я пишу так, вони не змогли прийняти той факт, що смерть не здатна стримати Христа. Наскільки це було неможливим для них? Давайте я прочитаю вам одне з місць з Біблії, щоб ви просто зрозуміли, що воно дійсно так вірили. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана, 20 розділ, 25 вірш. Інші ж учні сказали йому, ми бачили Господа, це Хома, один з 12 апостолів. Ми бачили Господа, а він відказав їм, коли на руках його знаку відсвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відсвяшної рани, я своєї руки не вкладу до боку його, не вірую. Друзі, вибачайте, але це один з 12 апостолів Господа нашого Ісуса Христа. Що він каже? Він каже, це непогано начебто, але я не вірю. Хтось, можливо, з нас, можливо, нам здасться, ні, якби я був серед тих учнів, тоді я б точно повірив. Я хочу вам сказати, друзі, давайте будемо чесними, відвертими, давайте будемо самі з собою. Ми знаємо, що Христос говорить, ми інколи не віримо в це. Ми відчуваємо Його, ми спілкуємось з Ним, ми молимось, ми стикаємось з Ним, ми відчуваємо, переживаємо присутність Духа Святого, але кажемо, Господи, вірю, але не вірю. Я вірю, але не вірю. Тут вірю, тут вірю, а тут не вірю вже. І ця відстань, друзі, вона нульова. Між вірю і не вірю в нашому житті так само. Тому я сьогодні хочу і проповідувати, друзі, ось це. Прості речі, дуже прості речі, про те, що пізнавай силу воскресіння. Причина цього, друзі, вона криється в дуже простому такому життєвій філософії. Життєва філософія людей така. Те, що можливо, може бути. Те, що неможливо, не може бути.
Ви ніколи про це не думали? Ще раз, те, що можливо, воно може бути. Наприклад, чи може Україна перемогти Росію в цій війні? Чому? Тому що, і далі ми даємо аналітичні викладки, да? Тому що оце. А коли нам кажуть, а це ось можливо, якщо воно серед можливостей його немає, тобто немає аналітичного доказу, ми кажемо, це неможливо. Чому? Не тому, що ми не віримо, а тому, що ми так живемо. Ще раз, те, що можливо доказати, те, що можливо ствердити, ми кажемо, це можливо, і ми в це віримо. А для багатьох людей те, що не є можливим, тобто те, що немає певних доказів, які переконають нас, воно не є можливим. І оце, на превеликий жаль, друзі, воно, як воно не вкладалося в рамки розуміння, усвідомлення воскресіння Ісуса Христа у учнів, так само, на превеликий жаль, і сьогодні відбувається із нашим життям. Знаєте, ми цього року говоримо про перемогу Христа, перемогу Божу в нашому житті. Хочу вам сказати, друзі, якщо ти не усвідомив воскресіння, якщо тобі не відкрита сила воскресіння Христа, сказати, що ти будеш перемагати, це, ну так, ні про що. Просто ні про що. Це просто сказати, все буде добре. Знаєте, людині, хто казав колись, коли в людини все погано, ти кажеш, все буде добре. Знаєте, оця дівчача така штука, все буде добре. Що саме? Як? Коли? Яким чином? Все буде добре. Друзі, коли Христос сказав, що Він воскресне, я думаю, що учні сказали, і тебе теж вилікують. Ну, мені так здається чомусь. Вони, знаєте, повірили і так, знаєте, видихнули разом із ним. Ні, друзі, ми бачимо сьогодні силу воскресіння. Скажіть, будь ласка, кого Господь звільнив від якихось залежностей? Підніміть, будь ласка, руки. Ой, а що це таке? Це ж є воскресіння. А кого Господь зцілив від хвороб? Ой, а що ж це таке? І так можна, друзі, багато-багато речей. Господь відновлює життя, Господь відновлює сім'ї, Господь робить багато. І що це? Друзі, це і є сила Його воскресіння. Це є перемога неможливого над тим, що можливе. Ще раз хочу сказати, послухайте. Воскресіння Ісуса Христа – це є перемога неможливого над можливим. Бо в житті багатьох християн, на превеликий жаль, завжди перемагає. Якщо є щось можливим, то воно можливе. А якщо воно неможливе, то, ну, помолимось тоді. Все буде добре. Ні, друзі. Все буде недобре. Все буде Христос воскрес. І так, друзі, об'явлення, перший розділ. Давайте будемо заглиблюватись. Об'явлення, книга об'явлень, перший розділ, 18 вірш. І живий. Ісус говорить про самого себе. Я був мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерті і від аду. Хто не знає, друзі, але в п'ятницю тілесно Христос помирає на хресті. Що відбувається? Його душа, як життя будь-якої живої людини, бо він був Бог і людина одночасно. Як Бог, звичайно, що на хресті він не помер, але як людина він помер, і він йде туди, куди диявол захотів його забрати, бо йому здалося, увага, йому здалося, що раз він його послав на хрест, то він його переміг. І ось він приходить туди, але Христос прийшов туди не для того, щоб бути там навіки вічні. Він прийшов туди для того, щоб забрати те, що було забрано в Адама і Єви. Ключі ада і смерті, ключі від життя, ключі вічного життя. Він приходить, він забирає це, і він каже, з цієї миті я живий на вічні віки. І він каже, тепер я маю ключі від аду і смерті. Скажіть мені, будь ласка, після цього ствердження, в яку мить Христос має відчувати або бути мертвим? В яку мить він має бути мертвим? Після того він каже, я переміг. Він має бути мертвим? Ні. Тоді в мене питання. Чому, коли на Пасху ми кажемо «Христос воскрес» і відповідають нам люди «Воістину воскрес», чому після цього наступного дня ми живемо таким життям, наче Він не поруч із тобою? Вибачте, але інколи ми живемо життям таким, не наче Він помер знову до наступної Пасхи. На Пасху ми стаємо, особливо в Чистий четвер, ми такі святі, що навіть окна миємо. Ну, всі миють окна, всі миють поли. Ну, особливо прогресивні християни в цей день, вони говорять про святість. В мене питання, а що, за тиждень до цього не треба говорити про святість? Або ж, чи не є він воскреслим за тиждень до цього чистого четверга?
Чи не є він воскреслим на Новий рік? Чи не є він воскреслим в п'ятницю ввечері, коли ти після важкого тижня, робочого тижня, ти приходиш? Знаєте, мене здивують деякі християни. О, я беру бокальчик вина, бо мені треба відпочити. А він що, в ту мить не є воскреслим? Чи коли ти брешеш, він не є воскреслим? Чому решту життя ми живемо неначе? Хоче сказати, у вас не так? У вас не так. У учнів так було. Христос помер, друзі. І знаєте, що вони робили в суботу? Нічого. Знаєте, що вони робили в неділю вранці? Нічого. Ми читаємо Євангеліє від Івана взагалі. Вони так трохи, знаєте, посиділи-посиділи. І в неділю, слухайте уважно, в неділю пішли на риболовлю. Вони пішли ловити рибу. Вони пішли займатися своїми звичайними ділами, звичайними справами. Друзі, тому що, ще раз кажу, в філософію людства воскресіння, воно не, не впихується отак, скажу так. Воно не всовується туди, воно не влізає ніяк. Ми віримо у все, крім одної речі – воскресіння. Ми віруємо, і не віруємо. От дивишся на людину і кажеш, ти розумієш, що тобі доведеться зустрітися із Христом? Та, колись зустрітися з ним, я зустрінусь. Хто чув таке? Так ти ж з ним зараз поруч. Бо Біблія говорить, що після його воскресіння він каже, я буду з тобою кожної миті. Він зараз, він поруч з тобою. Коли ти мислиш, замислюєш щось недобре, він поруч із тобою. Коли ти в серці своєму проклинаєш когось, він... Коли ти перемагаєш, він поруч зі мною. Коли ти отримуєш благословення, він поруч зі мною. Коли ти радієш, він поруч зі мною. Коли ти лажаєш, він теж поруч з тобою. Чому? Тому що він воскрес. І він живий. Читаємо, що він каже. І який? Про кого це? Про того, в кого ми віруємо. Про того, кому ми молимось. Про того, з ким ми спілкуємось. І живий. Він каже, я був мертвий. Скажіть, будь ласка, слово «був» – це в якому часі? В минулому. Скажіть, коли минулий час розповсюджується на теперішній час? А ніколи. Це дві різні речі. Між ними є пропасть, є безодня, глибина. Вони розділені між собою. Минулий і теперішній час. Він каже, я був мертвий, а ось, в англійській мові там написано так, я є живий, я був мертвий, це минулий час, безодня, а тепер він каже, я є живий. Він не каже, я буду живий. Якщо ви дійсно, друзі, якщо ви так от, будете глибоко вивчати з точки зрення, з точки зору філології, ви побачите, що багато з писань, багато з Євангелія, багато з послань, вони написані в теперішньому часі. Чому? Тому що все, що зробив Христос, воно є в теперішньому часі, друзі. Він каже, я є живий, і він далі каже, на віки вічні. Тобто він не каже, я буду живий у віках. Він каже, ні, я є живий. Чому? Це, друзі, для того, щоб зламати цю філософію, в якої немає, в якої є народження, в якої є життя, є смерть, але немає усвідомлення воскресіння. Друзі, він воскрес. Це має вибудовувати наше християнське життя. Це має вибудовувати його в ту саму мить, коли тобі здається, що ти сам вирішуєш все. Ні, друзі, ти не вирішуєш все, якщо він воскреслий. Бо якщо він воскреслий, і ти віруєш у нього, ти маєш прийти до нього, і ти маєш враховувати його думку. Ти маєш враховувати його позицію. Ти маєш враховувати те, що здається йому. Давайте я вам наведу дуже простий приклад, як в християнстві це не відбувається. Наприклад. Братику, чому у тебе немає на служінні? Чому у тебе не було на служінні? Мені зараз треба працювати. В мене питання дуже просте і слушне. Що думає про це Христос? Ми з ним домовимося. Друзі, воно так не працює. Воно так не працює, розумієте?
Воно працює іншим чином. Христос поруч із тобою, і він дивиться, і йому крається серце, що в цю мить ти не усвідомлюєш, що його бажання, його бачення твого життя, воно відрізняється від твого сприйняття, бачення і розуміння того, що є важливим у житті. Знаєте, є деякі, іноді як пастор, спілкуєшся з людиною, я кажу, щось я тебе давненько, брат, там не бачив. І людям не подобається це, я знаю. Знаєте чому? Тому що ти, фейсом трохи обтейбл його. Ти його фейсом стикаєш з реальністю, яка не стикується з Євангелієм, але стикується з його Євангелієм. Бо з його Євангелієм воно може і стикується, а з Євангелієм, наприклад, Євреям 10:25, хто мені нагадає, що там написано? Не полишай зібрання свого, як в деяких є звичка. Бачите, апостол Павло дуже розумний був. Він каже, в деяких є звичка, звичайно, що на превеликий жаль є така звичка. На жаль, є. Так от, друзі, я хочу сказати, це є реальність. Реальність абсолютного неусвідомлення, нерозуміння, глибинного нерозуміння воскресіння Ісуса Христа. Про що воскресіння? Воскресіння про те, що Він воскрес і Він поруч із тобою. Він бачить, розуміє, чує. Так, звичайно, що Він не буде тебе карати. Слухайте, завданням Бога точно не є карати. Бо якщо б Він мав покарати всіх, Він би давно вже покарав, правда? Його завданням не є карати. Але це не відміняє того факту, що Він є живий. Наприклад, скажіть, будь ласка, чоловіки, давайте так, зараз, чоловіки. Якщо б з вами поруч знаходилась ваша дружина, зараз подивіться в очі своїй дружині, і скажіть, якщо б поруч була дружина, ви б зраджували їй на її очах? Та жоден нормальний, адекватний чоловік ніколи такого не скаже, правда? Але в мене тоді питання, а хто ж тоді зраджує? Зраджують, друзі, чоловіки. І зраджують іноді, на жаль, дружини. Я вірю, що це в християнських сім'ях такого не існує. Амінь? Амінь? Але зраджують, друзі, чоловіки, і зраджують, на жаль, дружини. Слухайте уважно. Поруч з якими немає чоловіка або дружини в цю мить, так чи ні? Мені дуже складно подумати або складно повірити, що чоловік, дружина тут стоїть, він каже, та подивися там. Ні, ми ж ховаємось. Друзі, скажіть тому тоді, чому християни роблять те, що не мають робити? Тому що вони в цей час, слухайте уважно, їм здається, вони вірять, що Христа з ними поруч немає. Тобто вони кажуть, Христос воскрес, але вони не вірять глибоко у це. Ось в цьому-то є питання, яке постає, друзі. Ось чому... Ви скажете, пастор, знову про нас? Ні, я про учнів Ісуса Христа. Пам'ятаєте, одні прийшли, сказали, Він воскрес. Що вони кажуть? Ні. Інші приходять, кажуть, воскреслий, свідчимо. Ішли з ним всім шляхом в Емаус. Вони кажуть, ні. Приходять ще раз, хомі кажуть, хома, воскреслий. Він каже, допоки пальця свого не вкладу, допоки не побачу його поруч. І знаєте, друзі, якщо ви прочитаєте далі наступний вірш у цю історію з Хомою, знаєте, що відбулося? Біблія каже нам, що раптом Христос з'являється поруч з ним. І він каже, вкладай. І тут Хома, слухайте, перевзувається у повітрі. Він каже, ні, я вірю, не треба, я вірю все вже, я вже все вірю. Він каже, ні, вкладай. То ж не я, то ті плохі, погані люди. Ні, він каже, вкладай, бо ти не віриш. Він вкладає, каже, вірую, Господи, тепер. Він каже, ні, ти віриш, тому що побачив, а я хочу, щоб ти вірив, коли не бачиш. Друзі, послухайте, коли ми говоримо про воскресіння Ісуса Христа, слухайте, воскресіння – це є та подія, яка не має, вона не може, навіть отак скажу, да, вона не може мати фізичних підтверджень. Фізичного обґрунтування, воскресіння немає. Саме тому, коли ми читаємо у першому посланні до Корінтян, апостол Павло, він там два або три розділи, він говорить про воскресіння. Він каже, слухайте, якщо ви вірите, що воскресіння немає, але при цьому ви вірите в Бога, тоді в мене до вас питання, навіщо ви в нього вірите?
Тому що єдине, що вам, ну, єдине, що ви з цього, єдиний зиск, який ви отримуєте з цього, це те, що в цьому житті, яке дуже коротке, вам буде трохи там якоїсь допомоги. А що далі? Він каже, ви що, не усвідомлюєте, що ти не вмираєш? Далі життя продовжується, воно є вічним, і якщо там немає воскресіння, то в тебе вічна проблема. І він їм, три розділи, він розповідає їм про воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Так само я хочу сказати сьогодні нам, друзі, пізнавай Господа силу цього воскресіння. Ми маємо це пізнавати, це потрібно нам. Так от, друзі, Бог хоче, щоб ти усвідомив всю велич сили Його воскресіння і не просто шанував Його пам'ять у це свято. Ви знаєте, для багатьох людей, на жаль, Пасха – це просто релігійне таке свято, в якому ми згадуємо, знову згадуємо про значення Ісуса Христа. Ну, ми згадуємо про нього на Різдво, ми згадуємо про нього на Пасху, ми згадуємо про нього там ще у якісь свята. Якщо ви подивитесь календар, там, ну, традиційний календар традиційної церкви, о, друзі, там свята майже кожен день. Кожен день. Знаєте, для чого? Щоб нагадувати нам. Але коли ти усвідомив, що він воскреслий, тобі не треба ці свята. Бо Пасха в тебе може бути і сьогодні, 4 травня, і завтра, 5 травня, і 6 травня, і 7 травня, і 8. Кожного разу, як ти зустрічаєшся з ним, кожного разу, як ти бачиш його воскреслим, для тебе настає Пасха Христова. Його воскресіння. Світлий понеділок Христов, світлий вівторок Христов, світла середа Христова, четвер, п'ятниця, субота, неділя, і знову понеділок. Друзі, коли ти пізнаєш силу Його воскресіння, ти усвідомлюєш, що Він вже не мертвий. І не треба Його шанувати кожного року один день, вираховуючи, а коли в цьому році настає Пасха? Я зараз всіх вас здивую. Ви знаєте, що наступному році, друзі, католицька Пасха, православна Пасха, нова православна, як будь-яка, протестантська Пасха, всі будуть в один день. Оце диво Господь створив. Ні, це не диво, друзі. Ну, це диво для тих, хто святкує Пасху в Пасху. А для кожного, хто усвідомлює його воскресіння, друзі, це, ну, це ніщо. Ну, вибачте. Це ніщо. Бо Пасха – це не про день, не про дату. Пасха – це про усвідомлення. Так от, друзі, що ж воскресило Ісуса Христа із мертвих? Ми читаємо, що це був Дух Святий. Давайте прочитаємо, наскільки це був Дух Святий величним. Послання до римлян. Сила Духа Святого воскресила його з мертвих. Римлянам, 8 розділ, 11 вірш прочитаємо. Римлянам 8, 11. А коли живе в вас Дух того, хто воскресив Ісуса із мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Друзі, чи це є, не є найбільша обітниця нашого життя? Послухайте, є багато людей, пам'ятаєте, як Христос колись сказав, Він каже, смертельно зараз сумує моя душа. Смертельно сумує. Це було в Гефсиманському саду. Це смертельна туга, смертельний туга його серця, його життя. Біблія говорить нам, що його каплі пота були як каплі, не наче каплі крові. Чому? Тому що це, друзі, Бог зробив для того, щоб ми, коли нам погано, ми усвідомили, що йому було ще гірше, щоб ми не казали, о, Бог мене не розуміє, о, він розуміє тебе, йому було ще гірше, але... Якщо тобі сьогодні погано, почни читати це місце з Біблії. Бо тут говориться про те, що той, хто воскресив Ісуса із мертвих. Хто вірить, що Христос воскрес із мертвих? Друзі, в мене для вас є блага звістка. Якщо ти дійсно віриш, що Дух Святий воскресив його з мертвих, так само сьогодні. Неважливо, через що ти проходиш. Можливо, це навіть є смерть, подолання якої або перемога над якою не є можливою. Є Дух Святий сьогодні в тобі, який, воскресивши його з мертвих, здатний воскресити і тебе. Скажіть на це амінь. Дух Святий, який воскресив його з мертвих, ще раз кажу, те, що було неможливо, те, в що не повірили учні, але він зробив, та сама сьогодні сила Духа Святого сьогодні є в тобі. Вона сьогодні діє в тобі. Вона сьогодні діє в обставинах твого життя. Вона діє в твоїх відносинах. Вона діє в твоїй сім'ї. Вона діє всюди, де тобі здається, що смерть перемагає. Якщо тобі сьогодні здається, ви знаєте, друзі, ну, я... Іноді, не скажу, що завжди, іноді я читаю там якісь, ну, аналітику, дивлюсь іноді аналітику про війну, і я не дуже люблю її дивитися. Зараз, ну, спробую пояснити, чому. На початку війни
Я пам'ятаю, коли, знаєте, ну, є таке поняття, є таке явище, фрустрація. Хто розуміє, що таке фрустрація? Фрустрація – це коли ти все розумієш, але нічого не відчуваєш. Тобто ти знаєш, але ти не відчуваєш, ти не переживаєш цього. В тебе всередині пустощ, безодня, ну, тобто відсутність всього. Це є фрустрація, це розчарування, глибинне розчарування, яке не має свого виходу. І ось на початку війни, я думаю, що як багатьох людей, якась фрустрація, ти її відчуваєш, тому що ти людина. І навіть якщо я пастор, друзі, насамперед я є людина, я також відчуваю, такі ж відчуття маю саме. І ось я відчуваю цю фрустрацію, але я вже знаю, що треба робити, коли ти таке відчуваєш. Треба йти до Бога і питати: Господи, що ти маєш, що ти хочеш зробити, що ти будеш робити. І я пам'ятаю той день, можливо, хтось з вас пам'ятає, коли на центральну площу Харкова прилетіла ракета. Хто пам'ятає то? Той день, ну, це було в день, прилітає ракета, і ось я вночі прокидаюся о 4-й і читаю повідомлення, що там якісь російські пабліки кажуть, що це ми самі обстріляли Харків. Я бужу дружину, штовхаю її, розповідаю. Слава Богу, що вона потім заснула, а я не можу спати. В мене така, знаєте, всередині просто... Ну, чесно кажу, ненависть, друзі, ненависть. Я не погоджу. Ну, думаю, ну як так можна? Ну як? В мене таке, знаєте, гнів. Я вірю, що він був праведний, тому що Господь почав говорити. Але він був, чесно кажу, він був, і такий гнів. І знаєте, Дух Святий каже мені: втумить, втумить. Я просто, я точно знаю, що він, бо я до такого точно не додумався ніколи. Він каже, що той, хто бреше, вже в поразці. І тут до мене дійшло. Ми переможемо. Друзі, ми переможемо не тому, що ми сильні, не тому, що в нас джавеліни, не тому, що там ще там F-16, не тому. Я розумію, що ми перемагаємо, тому що Бог є на боці правди, і правда завжди переможе. Амінь. І я думаю: о, Господи, дякую тобі, дякую за це, я усвідомив це. Так ось, що я хочу сказати, друзі, коли Бог, коли ти бачиш Бога, коли ти його чуєш, коли ти стикаєшся з ним в самі темні часи свого життя, в цю мить тобі відкривається сила його воскресіння, ти усвідомлюєш, що Бог здатний зробити те, на що не здатен жодна людина, на що не здатні, можливо, всі збройні сили якоїсь країни. Бог здатний зробити це. Амінь? І це є сила його воскресіння. Це є усвідомлення його воскресіння. Ти починаєш вірити його слову не тому, що воно, послухайте, позитивне. Не тому, що це слово. Є багато християн, це проблема. Ми шукаємо позитива. Ми шукаємо позитивних людей. Ми шукаємо позитивного пророцтва. Ми шукаємо позитивного слова. Друзі, воно не працює. Бо одного разу ти прийдеш в своєму житті, ти зіткнешся з обставинами, в яких позитив не працює. Я пам'ятаю, багато людей, не буду називати цей фільм свідомо, бо ми ж такі, нам скажуть не дивитися, ми такі: о, треба подивитись. То я не буду називати цей фільм. Але я пам'ятаю, наприкінці, початку 2000-х років, вийшов один там фільм, знаєте, такий фільм, в якому там про позитив, силу позитивного мислення. І я пам'ятаю, всі християни, вони його на цитати починають розбирати. Вони його і те, і те, і те, і те. І знаєте, в них все. Вони такі позитивні, позитивні. Послухайте, коли ти стикаєшся з смертю, жоден позитив не працює. Ви знаєте, в нас є один друг, є наш один... Один з військових, з яким ми працюємо, офіцер, і нещодавно він пережив, ну, я не скажу так, клінічну смерть, але був в комі. І ось це, те, що він був у комі, ви знаєте, він каже, 10 днів, майже, якщо не помиляюсь, пастор Іван, 10 днів, да? Він каже, 10 днів, трубки там, ну, все, розумієте, да? Тобто він в реанімації лежить і все. І він каже: слухайте, я повірив у Бога. Чому? Тому що в цю мить, ну, вже нічого не працює, ти вже нічого не відчуваєш, нічого не може відбутися і нічого не відбувається з тобою. І коли ти з цим стикнувся, раптом ти вдруг усвідомлюєш, раптом, що Господь є живий. Раптом сила його воскресіння. І знаєте, так було дивовижно. Ну, ладно, він ще поки на шляху до Христа. Ми за нього молимось. І він, знає, каже: я повірив у Бога. Він каже: я такий радий, Господь мене воскресив, бере сигаркою. Ну, воно, ну, якось воно так не стикується, але, та ладно, головне, що повірив хоч. Головне, що хоч повірив, будемо молитись, є з чим працювати. Але, друзі, це, ладно, людина така, коли ти усвідомив, що ти вже дитя Боже, то в мене питання, чому ти не довіряєш йому? Чому ти не довіряєш його слову? Чому ти не довіряєш тому, що робить Христос, що він сказав про майбутнє? Друзі, тому що тобі не відкрита сила його воскресіння.
Відкрий для себе, відкривай для себе силу воскресіння, для того, щоб ти усвідомив, друзі, про те, що є багато речей, які Господь називає, Він називає існуючі, не існуючі, як існуючі, Біблія говорить нам. І Він здатний, тому що Він розуміє і усвідомлює силу Христового воскресіння. Він розуміє, що воскресіння, ще раз кажу, це перемога життя над смертю. Те, що було неможливим, раптом стало можливе. Друзі, це треба. Без цього християнство, воно є, ну, на жаль, вибачте. На що здатна ця сила, яка воскресила Христа із мертвих? Давайте прочитаємо. Євангеліє від Луки, 24 розділ, 2-3 вірші. Будемо читати. О, дякую. Євангеліє від Луки, 24 розділ, 2-3 вірші. Та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А увійшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса Христа. Так ослухайте, друзі. Як відбувалося погребіння Христа? Його поклали там в гроб, все-все. І десь пару десятків людей, вони закатили, завалили вхід до гробу каменем. Той камінь, ну, не можуть підняти люди. Тобто він не здатний. Ті жінки, знаєте, чому не дуже вірилось, що ті жінки могли забрати тіло Ісуса Христа? Знаєте чому? Тому що там було 3 жінки і ще один чоловік. Або 4 жінки і ще один чоловік. Вони не здатні були відвалити той камінь від гроба. А знаєте, що вони, ну, якщо ви читаєте переклади, там в одному з перекладів, там, скажімо так, розширених перекладів Біблії, написано, що камінь не просто був відвалений від гроба, він був відкинутий на відстань десь там 30 метрів. Ви розумієте, що мало відбутися, щоб цей камінь, він був відкинутий? Хтось колись чув про вас, з вас про Хіросіму і Нагасакі? Чули? Так от, друзі, зараз, ще зараз, там є така стіна, це була колишня будівля, одна з будівель, і зараз на цій стіні, слухайте уважно, є тіні людей, які загинули вмить того вибуху. Що це таке? Це фізичне явище випаровування людини. Тобто людини нема, а її тінь є, і вона залишилась. І вона зараз є майже 80 років по тому. Тіні, вони полишені. Ви розумієте, яка є сила у ядерного вибуху? Усвідомлюєте? Так от, друзі, сила вибуху, сила воскресіння, яка відбулася в ту мить, в недільний ранок відбулася у гробі, вона була набагато більшою. Я хочу сказати сьогодні, ця сила воскресіння, вона є в тобі. Дух Святий, якщо він живе в твоєму серці, та той самий Дух Святий, який воскресив його з мертвих, він сьогодні є, пам'ятаєте, Римлянам? Він сьогодні є в твоєму серці, він є сьогодні в твоєму житті. То чому ти сумніваєшся, що неможливе не є можливим? Чому ти сумніваєшся в цьому? І так, друзі, сила цього воскресіння може і має діяти сьогодні в твоєму серці, в твоєму дусі, в твоїй душі, в твоїх емоціях, в твоєму житті, у всіх типах відносин, у твоєму майбутньому. Друзі, сила воскресіння, слухайте уважно мене, сила воскресіння, вона може і вона має діяти. І життя християнина, друзі, це про те, щоб, усвідомивши це, ти жив життям, в якому ти покладаєшся, слухайте, ти покладаєшся на Слово Бога настільки, що воно будує твоє майбутнє. Знаєте, я пам'ятаю, ну таке, давайте, маленьке свідчення. Я пам'ятаю, коли десь вже років, мабуть, що 10 тому, чи 9 років тому, якось ми з Дмитром Васильовичем сиділи в Атласі, пам'ятаєш? І він мені каже, пастор, а давайте, можливо, колись ми побудуємось. Я кажу, слухай, давай. Говорю, давай почнемо з простого, давай почнемо з того, що ми виділимо, там, ми взяли десь там 2, 3, 4, я не пам'ятаю, чи 5 відсотків, я не пам'ятаю точно, відсотків від того, що там пожертви. Я кажу, давай будемо відкладати вірою, що одного дня ми побудуємось. Ну, я кажу, ну, давай, все. І ми почали відкладати. Якщо б ви спитали мене наступного дня, чи вірю я, що ми побудуємось, чесно кажу вам, ні. Але життя і Бог навчили мене одні речі. Якщо ти щось говориш, що ти віриш, починай робити це. Ну, в мене так. Наприклад, пам'ятаєте, апостол Павло каже, він говорить, я вірую, тому і говорю. Я вірую, тому проповідую. Якщо ти дійсно в щось віриш, да, Марина, правда, пам'ятаєш? Я їм кажу, ну, повірте, ми можемо зробити кемп для дітей. Так, пастор, віримо. 5 років вірять і не роблять. Ну, вірять, але не роблять. Я кажу, ну, та ви можете зробити вже? Ну, якщо ви вірите, зробіть щось. Ну, слухайте, давайте я наведу приклад зараз. Є хтось тут неодружений ще? Є неодружені. Чоловіки особливо, хлопці. О, Діма перший підняв руку, бачу тебе, все. Глеб, а ти що, одружений вже? Ні, бабу. Слухайте уважно. Слухайте мене зараз уважно. Якщо ви не повірите, ви залишитесь одні.
Знаєте, що має повірити? Яким є прояв твоєї віри? Ти йдеш до неї і кажеш, слухай, виходь за мене заміж. Якщо ти не віриш, якщо ти цього не зробиш, хто має тобі зробити пропозицію, скажіть, будь ласка? Ну, хто? Вона. Бо жінки ж вони вірять. Ну, слухай, якщо ти віриш, ти маєш йти і робити. Розумієте чи ні? Бо якщо ти не повіриш і ти не зробиш, то ти будеш бобулювати до кінця своїх днів. Ти будеш бобулем, ну, бобулем. З капцом, так, да, вибач, я не знаю, як це буде там. Я вже зробив свою. Я пам'ятаю, слухайте, я пам'ятаю, як я робив її пропозицію. Кажу, ти мені дуже подобаєшся, я навіть тебе люблю, але ще не маю відкровення від Бога, я піду молитися. Вона каже, ну іди. Да. І я пам'ятаю, такий, я пішов, і в мене таке, так це було да чи ні? Знаєте таке? Чи вона згодна, чи не згодна? Я так і не зрозумів щось. І я наступні там десь було таке відчуття, це боротьба. Так от, друзі, що я хочу сказати вам? Слухайте, якщо ти дійсно віруєш, то тобі треба це робити. І так, практичні речі наприкінці, дуже, дуже прості практичні речі, все, швидко. Дуже 5 простих корисних речей, як пізнавати силу Його воскресіння. Скажіть пастору Івану амінь. Щоб він слухав. 5 простих речей, як пізнавати силу Його воскресіння. Рома, ти чуєш? Взагалі? Я кажу силу воскресіння, а не про особисті проблеми. Він помре, потім воскресне. І так, друзі, перше, як пізнавати силу Його воскресіння? Перше, занурюватись щоденно у Його присутність. Послухайте, важко уявити, що ти повіриш Богу, якого ти не знаєш. Ну, важко тобі повірити. Я пам'ятаю, коли це було? А коли Репцентр показував цю сценочку, ви показували, про серйозних людей? На день народження, да? Про серйозних людей, пам'ятаєте? Двоє серйозних людей. Вони кінець не показали цієї сценки? Там наприкінці він сам з собою розмовляє і дзвонить до свого лікаря і каже, слухай, таблетки перестали робити, ну, працювати. Сам з собою спілкуюся. Друзі, якщо ти не знаєш Бога, якщо ти не буваєш в Його присутності, про яку довіру можна говорити? Скажіть, про яке воскресіння? Про що ми говоримо тоді? Ще раз кажу, занурюйся щоденно у присутність Бога. Послухайте, скажіть мені, будь ласка, чому 11 учнів не пішли до гроба? Вони не вірили. А якщо ти не віриш, то чого туди ходити? Навіщо йти, якщо ти не віриш, що воскресіння можливе? Скажіть, будь ласка. Але Марія, хто пам'ятає, вона при ногах Христа сиділа, вона сиділа там, вона слухала, вона від з Марфою посварилася, вибачте. Вона від з рідною сестрою посварилася через те, що вона занурювалася у Його присутність. І Христос сказав, вона обрала кращий вибір, вона зробила кращий вибір. Скажіть, чому вона пішла вранку, в недільного ранку вона пішла до гроба? Бо вона знала Христа. І якщо Він сказав, що Він воскресне, то Він... Вона йому вірила, друзі. Друга корисна порада. Як пізнавати силу воскресіння Христова? Як пізнавати? Відкинути марні сподівання самому збудувати омріяне життя. Слухайте, це проблема номер один для всіх християн. О, Господи, я вірю. Про що ти віриш? І ми там набудували собі. В нас є. А хто малював ці карти? Мапа, що там вона? Карта мрій, мапа мрій. Знаєте? І потім, слухайте, я вам хочу сказати, друзі, якщо б ви не малювали цю мапу, можливо, у вас не було б розчарування. Навіщо ви її малюєте? Я пам'ятаю себе десь, де це був 92-й рік. Можливо, я помиляюсь трохи. Андрій Сисоєв може мене виправити. Коли з'явився Opel Tigra? Перший. Opel Tigra, пам'ятаєш, був такий? І я пам'ятаю, ця машинка Opel Tigra, вона з'явилася, і я сказав, я хочу таку машину. От це хочу. А щоб ви розуміли, це така маленька машина, трохи більша за смарт. Дуже незручна, дуже низька. Туди ти не сідаєш, а лягаєш. І я пам'ятаю, як я вже одружився, і ми мали купувати нашу першу машину. Я згадав про той Opel Tigra. І знаєте, що я сказав? Збав Боже. Слухайте, якщо ти малював собі, то тобі не здається, що може прийти час, коли твоя мрія виявиться трохи дефективною. Коли твоя мрія, вона буде такою, що ти скажеш, Господи, Боже, збав мене від цього. Господь святий, як каже Люда Логін.
Господь святий, навіщо це, ну, мені? Послухайте, перестань сподіватися, я сам, я збудую, ось це, о, в мене буде все, в мене буде така дружина, в мене буде те. Слухай, в тебе може бути так, що буде, як у апостола Павла, ну, трохи не буде. Хто його знає, яким воно буде? Ти довірся Богові, чи це вже не модно йому довіряти? Слухайте, це модно йому довіряти. Довірсь йому життя. Ну, він знає, яким має бути твоє життя. Він знає, ну, що там має відбуватися і так далі. Тому відкидається марне сподівання. Ну, хватить, ну, досить вже. Знаєте, мені інколи буває, у нас є хлопці, є реабцентр, хто не знає, центр реабілітації. І інколи так спілкуєшся, і вони на один підходять. Пастор, я хочу з вами порозмовляти. Ну, давай. І він починає мені розписувати мапу своєї мрії. Фу! Якось один брат у нас прийшов, і він починає мені розповідати, я піду туди, а я йому задаю питання. Слухай, ну то, окей, ти підеш на будівництво. На будівництві будуть бухати, так? Так. Я кажу, коли ти забухаєш? Він каже, зі мною цього не станеться. Да. Я кажу, слухай, давай чесно. Ну ти ж забухаєш завтра вже, зранку. Я не такий, я не забухаю. В мене такого не буде. В ім'я Ісуса Христа. Не каркайте, пастор. Ну, хто тобі таке каже? Ну, що ти малюєш? Ну, що ти собі намалював? І знаєте, він намалював і вірить. І вірить. І нещодавно спитав пастора Івана, там у нас був один хлопець, і він пішов там з реп-центру, я кажу, ну як? І як ти сказав? Ну, ходить з головою, як ти сказав? Голова у нього. Да, голова, говорить, ходить голова, як підводна міна, тому що хтось настучав туди, от така голова. Отака. А він же ж намалював собі, що все буде класно. Друзі, ну це марне сподівання. Повір, Бог знає, що тобі треба. І він і його знає про твоє життя набагато краще. Третє. Як пізнавати силу його воскресіння? Практично. Дозволити йому мислити, мріяти, діяти та йди попереду тебе. Послухайте уважно. Я не кажу, що Бог має мислити замість тебе. Ні. Я кажу, що він має мислити і мріяти попереду тебе, а ти починаєш мріяти згідно з його мріями. Згідно з його мріями. Хтось з вас колись робив ремонт? Ремонт або будівництво чогось? А чи це не проєктант намріяв собі, а ви будуєте його мрію? А? Чи не так? Може бути. Але я вам хочу сказати, друзі, є архітектор з архітекторів, є проєктант з проєктантів і нормальний дизайнер, якого не треба лякатись. Мене дружина каже, як я чую ремонти слова дизайнер, вона так робить, все, я пішла. Бо там вже все буде. Слухайте, друзі, нормальний проєктант Христос. В нього нормальні мрії. В нього нормальні ідеї, в нього все нормально. І знаєш, що тобі треба? Він веде тебе, а не ти підказуєш йому, що і де треба зробити. Знаєте, оцей ремонт, коли жінки кажуть, так, ні, пліточнику, не так, отак кладіть, так, не так, отак робіть, отут стругайте, а потім наприкінці стає така, що ж ви наробили? Ви мене не так зрозуміли, я нормальна, ви... Ну, вибачте, але ж так буває чи ні? Буває чи ні? Ні, не буває, каже моя дружина. Так, далі, друзі, як пізнавати силу його воскресіння? Навчитись будувати і проживати життя у молитві. Ми вже про це багато говорили минулого місяця. Друзі, якщо в тебе немає життя у молитві, ну, вибачайте тоді. Що тобі доведеться, чим задовольняти себе? Задовольняти себе доведеться... Лише своїми мріями. А свої мрії, вони такі. На жаль. Знаєте, є така шутка юмора. Давайте трохи розслабились. Людина попадає на необітаємий остров. Безлюдний острів, да. І знаходить там якусь лампу. Потерла, виходить там звідти джин. Ми всі так сподіваємося, що Господь він як джин, да? Виходить і питає, що тобі зробити? Три бажання. Він каже, три бажання. Давай. Хочу, щоб я жив без одного вуха. Джин такий думає, ну окей. Відрізав йому одне вухо. Потер ще раз другий. Виходить, що ти ще хочеш? Він каже, хочу без обох вух жити. Друге відрізав. Ще раз тре. Той вже виходить, так знаєте, дивиться. Говорить, що ти хочеш? Він каже, в мене ж третє бажання. Так.
Говорить, хочу без носу жити. Відрізав. То не дивиться на себе так в дзеркало. Знаєте, слухайте уважно, кажу. Може, я щось не те роблю? Друзі, ну отак, якщо ти будуєш своє життя без молитви, не треба потім казати, коли все йде шкереберть, що, може, я щось не те прошу у Бога. Послухайте, треба життя будувати в молитві, бо молитва – це діалог з Богом, правда? І Бог в цьому діалогі, він іноді тебе коригує, іноді щось підказує, спрямовує тебе. Є таке чи ні? Не треба будувати ж християнське життя без Христа. Вибачте. А чому ми не будуємо? Тому що ми забуваємо, що Він, читайте, і Він живий. Якщо Він живий, то чому б з ним не спілкуватись? Якщо Він живий, знаєте, як відключили інтернет, поспілкувався дружиною. Слухай, вперше. До речі, дуже цікава людина. Так само, друзі, ну ти вийди в реальне життя в молитві. Христос воскрес. Там з ним поспілкуватись можна. Може, він тобі сподобається? Він же живий, чи ні? І остання річ, друзі, яка, ну, я думаю, що вона дуже буде корисна. Остання порада. Вчись бути пліч-опліч з Богом на барикадах свого життя, а не шукати затишні та спокійні місця. Знаєте, на превеликий жаль, для багатьох християн життя на барикадах – це не є мрія. Це є прокляття, скоріше. Для багатьох християн, на превеликий жаль, життя на барикадах, життя, де треба там змагатися, де треба виборювати щось. Ми не хочемо цього, нам хочеться, Господи, можна спокою вже? Друзі, у вас ще є вічне життя попереду, і там буде спокій. Біблія говорить там, він отре будь-яку слізу з твоїх очей, і так далі, і тому подібне. Але сьогодні Господь веде тебе туди, куди Він тебе веде. Сьогодні ми проходимо, друзі, те, що ми проходимо. Коли закінчиться ця війна? Я вам хочу сказати, друзі, коли ми щось зрозуміємо. Коли ми щось зрозуміємо, вона закінчиться. Так от, я сьогодні хочу сказати кожному з вас, не лякайтесь того, що Господь, можливо, веде вас сьогодні шляхом, на якому не все буде так затишно, як тобі хочеться. Але саме там ти будеш зустрічатися із Богом. І саме там ти будеш пізнавати силу Його воскресіння. Останнє місце із Біблії, друзі, перш ніж ми будемо закінчувати, перше послання до Коринтян, 15 розділ, 54 і 55 вірші. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане «Поглинута смерть перемогою». Де, смерте, твоя перемога? Де, смерте, твоє жало? Друзі, лише людина, яка пізнала силу воскресіння Христова, могла сказати такі слова. Лише така людина. І я хотів би дуже, щоб кожен з нас з вами, ми виявилися саме такою людиною. Щоб Пасха Христова, вона не була, ще раз, про Пасхи, ковбаски, яйця там, та буженінку. Ні, це не про це. Пасха Христова – це усвідомлення Його воскресіння і сили Його воскресіння. Амінь. Я хочу попросити кожного з нас зараз, давайте схилимо наші голови, давайте закриємо зараз наші очі, і ми будемо молитися. Просто уявіть перед собою Христа воскресло. Так само, наче ви зараз серед тих 11 учнів, які сиділи і не знали, що їм очікувати. Вони були дуже налякані, бо боялись дуже, дуже лякались римлян. Але ось Христос стає перед ними. Хома вкладає свої пальці, вони віру, починають вірити, і все змінюється в їх житті. Дорогоцінний Небесний Батько, ми сьогодні дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти поруч із нами, за те, що зараз Ти торкаєшся і торкаючись наших сердець, Боже, Ти змінюєш все. Ти змінюєш все, абсолютно все, Боже. Я дякую Тобі, Господь, за це. Я прошу Тебе, Господь, ми чули сьогодні слова, ми чули сьогодні Твоє слово про силу Твого воскресіння. Ми хочемо пізнавати Тебе. Я прошу Тебе, дорогоцінний Дух Святий, нехай відлуння цього слова, воно буде напротязі всього цього тижня із Твоїми дітьми, напротязі всього року, і нехай буде навіть напротязі всього життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.